Знайомтесь, це Микола та його сестри Олександра та Омелія. Незважаючи на дуже юний вік, вони вже сироти. Із батьками їх розлучив не страшний випадок, автокатастрофа, якесь техногенне лихо чи війна. Ситуація куди прозаїчніша. Алкоголь став причиною всіх їхніх бід. Вони його не обирали, за них це зробив їхній батько. Життя в п'яному угарі для нього виявилося ближчим, аніж рідна кров. Чоловік просто пішов із дому і забув повернутися. Холодні і голодні діти залишилися самі. Привезли їх, тому що вдома батьків не застали вдома. Батько десь час залишає дітей, а мами, наскільки я знаю, невідомо, де мама є. Діти не згадують за маму. Один раз був брат старший, який до них приходить. Після того діти в нас знаходяться, більше ніхто не відвідував їх. Поневіряння дітей почалися після чергового запою батька. Поставити крапку в знущаннях над дітьми вирішив старший брат Юрій. Хлопцю вже 20, і він може про себе попіклуватися. Однак витягнути ще й брата та сестер йому важко. Тому, коли у батька трапився черговий алкогольний рецидив, Юрій зняв слухавку і зателефонував в органи опіки. Ну, привезли їх. Діти трохи недоглянуті. Якби страждає за ними догляд, був неохайні, ні причесані, в одних колготках, в тапочках, як діти з вулиці привезені. Але стан їх задовільний, всі вони нормальні, без температури поступили, без якихось катаральних явищ, практично здорові. Миколі лише 12 років, проте він міркує як дорослий чоловік. Життя навчило. Медперсонал лікарні розповідає, що такої уважної, відповідальної дитини годі й шукати. Він постійно біля своїх сестер 7 і 5 років. Та й взагалі, діти дуже дружні і життєрадісні. Я займаюся якби гітарою, люблю грати в футбол. І все, я не люблю дуже багато займатися, якби. Я не такий, як малювати, це не моє. Ліпше футбол, пограти на гітарі, то моє. У лікарні діти вже майже 3 тижні, однак за весь цей час горе батько так і не з'явився. Миколу із сестрами він не відвідує. Лише старший брат час від часу з'являється. Він якби піклується про нас, він піклується про нас і дуже якби нас любить. Він якби нас не покидає, він кожен день старається приходити до нас. Подальша доля малечі вже вирішена. Спочатку батька позбавлять прав, потім дітей розселять по дитбудинках. Як складеться їхня подальша доля, покаже час. Будемо сподіватися на краще.